tedesco, il sindaco di Roma. Sono impressionata del suo italiano. Buongiorno sindaco. Мне очень приятно, это очень теплый прием тут в Одессе, в этом городе. Ну, как вы знаете, я работаю в Киеве, у нас там офис, и это очень важный тот момент, что первая моя официальная встреча как раз тут происходит в Одессе. Как мы видели, даже вот тут на входе у вас есть 54-я эмблема Wishield. Потом, ну, моя цель сюда приехать для того, чтобы я все каким-то образом следила за тем, как идет вообще вступление Одессы в ЮНЕСКО. И также мы могли еще решить, что можно еще сделать для того, чтобы улучшить эту защиту. Сегодня, коли в Україні йде війна і ворог руйнує наші міста, руйнує нашу культурну спадщину, для нас molto importante. Дуже важливо. Для нас дуже важливо зберегти всю нашу культурну спадщину для наступних поколінь. Наша робоча група відпрацювала номінаційне досьє. Воно пройшло перевірку в ЕКАМОСі, українському ЕКАМОСі. Воно пройшло перевірку в Інституті національної пам'яті України. І після цього міністр культури та інформаційної політики України підписав це номінаційне досьє. Я з задоволенням був у Парижі і передав його в офісі ЮНЕСКО, передав його до розгляду вже безпосередньо в ЮНЕСКО. І сьогодні ми з таким трепетом очікуємо, що буде прийнято рішення. Згідно з методичками ЮНЕСКО, ми створили департамент, який буде відповідати за майбутнє, за співпрацю. Зараз контактує з ЮНЕСКО, і в майбутньому, ми сподіваємося, буде працювати з ЮНЕСКО вже як всесвітньою спадщиною. І зараз готуємо наступний рік програму, за якою буде фінансуватися відповідні видатки з міського бюджету.